У спорткомплексі «Олімпієць» тренуються футзалістки. Перерва у молодших. Сьогодні вони готуються до фіналу чемпіонату України. Він відбудеться у середині квітня. Цікавимось. Що ви собі побажаєте у наступному фіналі? Давай. Добути перемогу. А якщо ні, тоді що? Ну, нас наступний рік тренуватися і досягнути цієї мети, якої я хочу. Якщо ви в фіналі в цьому програєте, то в наступному точно переможете. Точно переможемо. А плакати не будете? Ні. Ні, ні, точно? Ми будемо боротися. Боротись будете? Да. Плакати будемо? Та ні, якщо виграємо, то ні. А якщо програєте? Ну, то не знаю. А що тренер каже, треба виграти чи ні? Треба виграти. Треба виграти? Так. Да? Він настоює на цьому, так? Да? Так. А приклад зі старших берете чи ні? Ну, як виходить. Так. Хто найбільше подобається у старших? Ручка Маргарита нормально. Так, а у тебе? Ручка Маргарита. Тобто, якщо ви переможете, то ми з вами зустрічаємось, так? А якщо ні, ну то завіняємо. Домовились? Так. Вони спостерігають, як тренуються старші, а потім ставлять тренеру питання, чому не виходять та чи інша комбінація або пас. Я просто хотів отак у середину, а у мене не виходить. Получиться. Воно все вийде. Все вийде. Але не все зразу. Не зрозуміло. А тренування триває у старших. Настає невелика перерва. Знаємо, що вони вже мають перемоги в рамках чемпіонату України навесні цього року. Дізнаємося подробиці. Ми їздили в Івано-Франківськ, зайняли друге місце з 8-9 роком чемпіонату України з футзалу. А чому друге? Важка гра у нас була, і ми програли. Зараз зустрітеся, виграєте, розрв'єте? Вон тренер підказує, ви їх розрв'єте. Так. Да. Ми їх? Ну, ми їх розірвемо. Точно? Так. Да. Тренер запланує зустріч з ними, щоб вони їх розірвали. Так, а старше, що виграла? Третє місце. Третє. Чому не перше, не друге, а тільки третє? Ну, тому що також грали з Владимиром і програли Владимиру. Ви одновременно з ними грали чи що? Ні, ми перші грали, вони на наступних. Тобто ви їм розповіли, як їм програти, і вони програли, так? Ось, сподобалось все. Взагалі, ну, гра з Ладомиром більше всього зійшлась, ну, бо там багато було помилок, на чим працювати є. Побачили, на чим працювати і взагалі. Ну, наступного разу ви ж виграєте в них чи ні? Будемо старатися вигравати. Будемо старатися, да. Так? Як воно кубок держати? Класно? Так. Не дивлячись, що друге місце, але з 42 команд, 42. Це великий показник. Я коли брав інтерв'ю тренера, він завжди казав, ми перші, вони все время перші, а в цьому року щось друге, третє. Чому це так? Може він погано вчить вас? Може ми трохи не добігли, не дослухали тренера. А він там вам казав? Я дивився, у вас там фотографії, ви ноги задрали і так і лежали. Оце у вас тренування така була, так? Так, да, відпочивали. Відпочивали. Так, може було треба більше відпочивати? Може, більше відпочивати треба було. Як ти відпочивала? Гарно відпочила на змаганнях? Дуже. Дуже. Були м'ячі, які можна було взяти, і ти? Так, це були мої помилки. Помилки були? Так, мої. Він тебе наказав? Ні. Він сказав, так і далі робити, так? Тільки нападники пусть більше забувають, так? Мені спогади закінчились і знову тренування. Трохи відволікаємо тренера, просимо підбити підсумки початку 2023 року. Як на мене, то досить вдалий. В цьому році, хоча якби в нашій країні йде війна, дуже все складно. Дякуючи все-таки військовим, які дають нам можливість тренуватися, дають дівчатам розвиватися, дають дівчатам йти до своїх цілей, до своєї мети. І якби сезон був важкий не тільки для нашої команди, загалом для всіх команд, для всіх жителів нашої країни. Але все ж таки в цьому сезоні ми змогли завдяки місцевій владі, завдяки мерії, завдяки відділу молоді і спорту, дитячо-юнацькій спортивній школі, завдяки батькам, дітям, ну взагалі якби місцевим жителям. В нас три команди в цьому році прийняли участь в чемпіонаті України серед дівочих команд з футзалу.
Всі три команди, до речі, дійшли до фіналу. Дівчата 2000, старша вікова категорія, це 2006-2007 рік народження, дійшли до фіналу і зіграли фінал вищої ліги, який проходив в Гребінці, і стали бронзовими призерами, буквально програвши одну гру. Тобто ми на відбірковому в нашій групі одну гру ми програли, вже не могли боротися за перше-друге місце, а зіграли за третє-четверте, де переграли команду з міста Конотоп. Тобто за всі змагання програли лише одну гру, і вона нам не дала можливості якби боротися за золотом. Середня вікова категорія дівчата – це 2008-2009 рік народження. Ми грали в Івано-Франковську, теж вони змогли вийти до фіналу фіналу вищої ліги, де ми виграли знову ж таки всі ігри, і лише тільки в фіналі поступилися команді з Ладомир, з міста Володимира. Дівчата дуже старалися, вони дуже себе добре проявили, чесно кажучи, навіть перевершили мої сподівання, тому що я сподіваюся, що буде хороший результат, але вони показали достойну гру, при тому, що багато команд теж говорили, що команда дуже достойна, і якби всі теж в якійсь мірі сподівалися, що ми все-таки виграємо, але якби команда з Ладомира більш були. Володимир, я вже так багато слухав від дівчат, а вони чим відрізняються від вас? Це спеціалізована школа, це там, де, скажімо так, відбирають кращих дівчат з України, формують з неї команду, і вже з такими командами грають команди, такі як наша місцева ДЮСШ, де якби просто є дівчата нашого міста, які борються з такими досить сильними командами. Хотілося б замітити, що Ладомир в цьому році, в принципі, зібрав максимум медалей, вони виграли також чемпіонат України вищої ліги серед жіночих команд. Вперше в історії, але виграли. І третя ще збірна, то він не розповідає. Да, і третя наша команда дівчат 2010-2011 року народження також вийшли в фінал. І фінал відбудеться вже за два тижні. Ми до нього готуємося, дівчата стараються. Вони всі, незважаючи на те, що канікули, все рівно приходять, займаються, тренуються. І дуже впевнені в собі. Сподіваємося, що вже якби ця ступенька буде вже до нас така, скажімо. Володимир там не буде вам мешати? Ні, не буде, да. Вони якби не потрапили в цю групу нашу. Да. Ми граємо, якщо там була вища ліга, то тут якби ми в першу лігу потрапили, будемо грати по першій лізі. Також ще є наші дівчата, троє дівчат наших славутичських, теж я дуже радий за них. Ми минулі випускники нашої школи, які зараз грають за команду «Будстар», вони стали срібними призерами чемпіонату України серед жіночих команд вищої ліги. Тому вітаємо команду, вітаємо їхнього тренера, також вітаємо Вікторію Сергієву, яка виконала розряд кандидата в майстри спорту України. Тренер дає чергове завдання, ми згадали, як тут раніше тренувалась і виступала Єлизавета Кузнєцова, зараз відома спортсменка. До речі, Кузнєцова стала найкращим гравцем чемпіонату України цього сезону. Да, ти чого? Да. Ух ти. Кузнєцова в своїй команді забила найбільше м'ячів. Да. І наша команда в цьому році також приймала участь в вищій лізі, знову ж таки, молодими дівчатами. І ми були в одній групі з командою «Будстар», і саме Ліза Кузнєцова забила нам три м'ячі. 3-0 ми програли «Будстар». Це подарунок для подарунок. Тебе? Подарунок. Ні, молодець, спортивний принцип, тут немає свій чужий, тут є результат. Зараз Єлизавета подорослішала, навіть зачіску змінила. Але я проти таких зачісок для дівчат. Так, через пас переходимо. Тобто, якщо ви замітили, футбол чи футзал футзалом, але дівчата в першу чергу мають залишатися дівчатами. Але за межами поля вони мають бути в першу чергу жінками, дівчатами. І вони завжди такими залишаються, тому я дивлюся, скажімо, на нашому відділенні, мабуть, найкращі дівчата в місті. Тренування продовжується. І ми поцікавилися, а чи є серед цього покоління ті, хто може стати зірками українського футболу? Ну, як, скажімо, Єлизавета Кузнєцова або Олена Коваленко. Як на мене, вони всі достойні, вони всі можуть досягти, і все залежить від деяких факторів. Загалом від самих спортсменів, але те, що я зараз бачу, вони всі дуже стараються, але життя вносить свої корективи. Особливо, ще раз повторюю, в країні йде війна, і дівчатам дуже складно. Спочатку був карантин, потім знову ж таки йде війна, і будемо сподіватися, що все буде добре, все закінчиться, тому що психологія дитяча, вона все рівно зараз дуже-дуже їй важко. Але дівчата дуже хороші, дуже цікаві і всі стараються. Тобто не можу нікого виділити, всі чудові. Все, тобто майбутні чемпіони тут теж є, я так розумію. 100%. 100%. От навіть не 99, а 100%. Ну і вітаємо себе з днем народження. Тобто футболістки тобі такий подаруночок зробили. І тому я навіть не знаю, що кращого ти бажав собі на день народження.
Ну, мабуть, що так, воно так і було, да. Тобто, тому дякую своїм спортсменкам, дякую батькам, які допомагають, дякую адміністрації міста, школи, які завжди підтримують. Ну, взагалі, це така маленька наша така перемога, це перемога не тільки нашої команди чи тренера, це перемога взагалі всього міста, тому що в нас є всі умови для того, щоб спортсменки росли, розвивалися, в нас є підтримка всебічна з усіх сторін. Єдине, тільки тренуйтесь і показуйте результат. Ми пішли, а тренування продовжилось. Та ми домовились, що обов'язково зустрінемось після 20 квітня. А привід просто цікаво, виграють молодші фінал або сподіваємось на краще. І побажання від футзалісток з 2018 року.